руйнівні пожежі та глобальне мінування. В ефірі «Дніпро оперативний» і це дайджест подій вівторка, 7 лютого. Горить гараж, гори й машина. Пожежа в гаражному боксі сталася на вулиці Звивістій в Чечерівському районі міста Дніпро. На місце оперативно виїхали надзвичайники, які встановили, що в гаражі горить автомобіль. Менш ніж за півгодини займання вдалося ліквідувати, але вогонь знищив авто, яке стояло в будівлі, та пошкодив дах гаража. Під час інциденту травм ніхто не отримав. Увага! Розшук! У Дніпрі та області розшукують безвісти зниклу 15-річну Маргариту Путиніку. Прикмети – зріст близько 170 см, худорлявої статури, волосся чорне, довге. Була одягнена – чорний спортивний костюм з капюшоном, темно-зелений пуховик та білі кросівки. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування дівчини, повідомте на гарячу лінію 102 або за номером телефона, вказаним на екрані. Заміновано все. Сьогодні вночі на телефон довіри управління СБУ у Дніпропетровській області надійшло повідомлення про те, що в усіх ТРЦ регіону знаходиться вибухівка. Псевдомінер вимагав 1 мільйон доларів та 2 БТРи. Фахівці ДСНС обстежили загалом 33 об'єкти. Вибухівки чи вибухонебезпечних предметів знайдено не було. Аварія на Яна Гуса. У Дніпрі на вулиці Яна Гуса спеціалісти КП «Дніпроводоканал» проводять аварійно-відновлювальні роботи на проблемній ділянці водоводу. Загалом тут планується замінити 140 метрів водопровідної труби. Роботи виконує одна аварійна бригада, задіяні 4 одиниці спецтехніки. Наразі ми знаходимося на вулиці Яна Гуса, проводимо аварійно-відновлювальні роботи на водогоні діаметром D150. Наразі ми перекладаємо дану трубу зі 150-го діаметру сталь на нову поліетиленову 75-го діаметру, для того, щоб мешканці були з водою. Через аварію жителі приватних будинків на вулиці залишились без водопостачання. А поки відбуваються ремонтні роботи, аби зменшити незручності для людей, безпосередньо на вулиці виведено спеціальний кран з цілодобовою подачею води. Кожен місцевий може набрати її стільки, скільки йому потрібно. Комунальники працюють без зупинок, щоб якнайшвидше відновити водопостачання. Ситуація знаходиться на контролі Дніпровської міської ради. Пекельна дача. Пожежа всередині одноповерхового дачного будинку сталася на території садівничого товариства «Джерельце» в СМТ Слобожанське. На місце одразу виїхали дніпровські надзвичайники в складі 3 чергових відділень. Приблизно за півгодини пожежникам вдалося ліквідувати займання. Загальна площа пожежі склала 40 квадратних метрів. В інциденті ніхто не травмувався. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої і світлої ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.